Вітаю! Програма «На часі» продовжує ефір телеканала «Віта». Цієї неділі, 20 квітня, ми відзначатимемо Великдень. Як правильно підготуватися до цього свята та в чому його духовний зміст? Про це сьогодні говоримо із нашим гостем. Це митрополит Вінський та Барський Симон. Владико, вітаю вас в нашій студії. І я вітаю вас сердечно. Власне, дійсно, якщо ми говоримо про те, що незабаром святкуватимемо Великдень, як правильно готуватися до цього свята? Закінчується Великий піст, іде до завершення вже Страсна неділя. Сьогодні маємо п'ятницю. Звичайно, це найтрагічніший день в історії всього людства, тому що в цей день творіння віддало на розп'яття, або, будемо казати, вбило свого Творця. Через те п'ятниця – виділений день у сьому році, як день трагедії. Через те він рахується, окрім посту, і взагалі постовим пісним днем на протязі цілого року, окрім окремих седмиць. Ну і, звичайно, середа. Середа як день зради, Іуда найближчий, хто був в числі 12 апостолів, до Христа зрадив, а сьогодні Христос помер. Через те середа і п'ятниця рахуються пісними днями на протязі року всього, окрім седмиць сплошних, як ми називаємо їх, коли немає посту і в середу, і в п'ятницю. Сьогодні на середину храмів винесена свята плащаниця. Це плат, на якому зображено погребіння Спасителя, коли він лежить у гробі. Він уквічується, звичайно, квітами, тому що ми знаємо, саме тіло і сам гріб – це є скорбота, це є печаль, це є те, від чого по-земному ми сумуємо і плачемо, але уквічується квітами, тому що квіти символізують собою райський сад. І ми знаємо, що після розп'яття, після смерті, після погребіння Христос воскрес. І через те і ті квіти, які символізують собою радість, а значить і рай, говорять нам про те, що після смерті наступає вічне життя. Я хотів би сказати, що у п'ятницю ми всі маємо обов'язково приходити до храму. І не тільки у п'ятницю, просто вона вже завершальна, тому що субота – день спокою, але це разом з тим вже день радості. Тому що в суботу вже чорний одяг і священників, і прикраси храмові переходять на світлий одяг. Це коли Господь вже був у гробі, але разом з тим ми знаємо, що Він вже воскрес. Але ще людям не було це відомо, тому що тільки рано вранці, в перший день по суботі, як говорить Євангеліє, жінки-мироносиці прийшли до гробу, і побачили камінь, який відвалений. І ангел їм сповістив, що того, кого ви шукаєте, його тут немає. Та як він говорив, він воскрес. А це буде завтрашній день, це буде у суботу. А ми сьогодні у п'ятницю звершуємо чин і виносу плащаниці, і чин погребіння святої плащаниці. А в суботу після літургії починається вже, хоча перед, але все рівно вже пасхальна радість. Починається освячення пасхальних кошиків, які ми приносимо для того, щоб Господь благословив і освятив те, що за уставом ми маємо святити. Хотів би нагадати, що коли в суботу ми їх освятимо після літургії і будемо святити їх на протязі цілого дня, щоб ви не забували, що освячене, але ще значить не треба його вкушати. Тому що тільки після нічної служби ми можемо їсти те, що освячується. Адже вмістими пасхальних кошиків обов'язковим є за традицією і на те, що читається молитва. Читається молитва на хліб, як ми говоримо, на Пасху. Читається молитва на м'ясо. Читається, як по-словенськи звучить, на густєвше млєко, на сир і на яйця. Ось чотири види продуктів входять в число тих, які освячуються, тому що на них читаються молитви. Бо буває так, що у пасхальних кошиках ми бачимо дуже багато того, що не входить, і на них не читається молитви. То хотілося, щоб все-таки приносили те, що освячується і благословляється церквою. Тобто, наприклад, алкоголі напої не бажані у святому кошику? Ми зустрічаємо і таке. Там і стоїть, буває, і бутилка вина, там, а в когось стоїть і інші види, міцніші. Та... І я завжди, коли освячуємо такі пасхальні кошики, говорю, ви сьогодні прямо зразу з церкви на пікнік.
Є і випити, і закусити. Ну, звичайно, тут треба, щоб трішечки було відношення до цього більш таке, як ми кажемо, християнське і православне, а не сугубо народне, традиційне. Все це додається потім на наших столах домашніх, до тої страви або до тих продуктів, які освячуються. Але хотів би сказати про те. Спочатку, коли я прийшов сюди, і в Вінниці не було такого заведено, щоб у суботу освячували Пасхи або пасхальні кошики, що ми приносимо. І супротив навіть був і зі сторони духовенства, і вірян. А на сьогоднішній день, от за декілька років, вже, як кажуть, стали традиційно, і люди звикли. Тому що дійсно в практичному цьому відношенні це дуже добре. Тому що освятивши пасхальні кошики зарання, ми маємо можливість всім і з дітками прийти до храму на протязі цілого дня. Вони своїми маленькими кошечками, своїми їхнім вмістимим приходять і привозять тих людей немічних, які, скажімо так, точно не прийдуть в ніч пасхальну на службу, як і діток маленьких не візьмуть. А тут є можливість всім на протязі дня, всім зайти до храму, всім приложитися до плащаниці, яка буде лежати до 23:30, тобто до пів 12, до півночі майже вона лежить. Люди приходять, кожен зайде в церкву, приложиться до плащаниці. Бо коли приходять тільки освячувати в неділю пасхальні кошики, і то навіть не всі в церкву заходять. Як ми беремо собор, то люди взагалі стоять аж до мосту, до річки. І вони її не чують, і не бачать, вже тільки чекають священника, який прийде і їм покропить святою водою, взяти її все і нічого. А тут є можливість їм зайти до храму, поставити свічку, помолитися, принести свою молитву. Ну і ми вже всіх вітаємо з тою радістю, яка наближається. І обов'язково чекаємо пополудню другої чи третьої години, коли приходить звістка із Святого Града Єрусалиму, що і в цьому році, і віримо, що і в цьому році зійде благодатний вогонь, який свідчить про Воскресіння Христове і про початок того пасхального періоду, який, як і піст, був 40 днів, продовжиться на протязі 40 днів до свята Вознесення на небо Христа Спасителя. Ну і, звичайно, нічна служба починається в усіх храмах рівно о півночі, хресною ходою, коли знову чуємо ті вічно живі пасхальні слова апостольського привітання «Христос воскрес» і у відповідь як пароль «Воістину воскрес». В цих двох словах весь зміст і сенс нашої віри. І тому, як сказано апостолом, якби Христос не воскрес, була би віра наша даремна, була би і проповідь наша марна. Але Христос воскрес, і сьогодні ми маємо таку радість, до якої готуємось. І обов'язково не тільки треба готувати столи і те, що називається по-домашньому, і вдома оселі свої, а готувати в першу чергу свої душі. От. Так, Владико, але знаєте, дійсно, ми говоримо про 40 днів посту, про підготовку. Але давайте будемо відверті, я думаю, ви дуже добре знаєте, що далеко не всі готуються, як то має бути. Не всі проводять час у молитві, не всі дотримують певних обмежень у їжі, але все ж таки, в нас залишається ще один день, як можна дійсно підготуватися до цього свята, аби максимально, так би мовити, бути готовим до святкування Великодня. І яким чином наступні 40 днів, як правильно святкувати Великдень? Я вже сказав, що закінчується не тільки вже страсна неділя закінчується, вже йде за завершення, і вже весь піст пройшов, самий суворіший день, п'ятниця, сьогодні. В цей день взагалі люди не вкушають і не п'ють, по можливості, нічого. По крайній мірі, до того часу, поки не приложаться до святої плащаниці. І навіть коли прикладаються, вже не вкушають. Субота також залишається днем ще пісним. Їмо варево, але без олії ще, як на протязі всього. Тому що весь піст, понеділок, вівторок і четвер, це по уставу дні сухоєдіння, коли вкушаємо овочі, фрукти, тобто варево, як ми кажемо, кашу, супи, це не їмо. Середа і п'ятниця варево можна їсти, але без олії. І субота, і неділя дозволялася олія. Ну і безпосередньо свята, які випадають у Великий піст, це Благовіщення в основному. І вербна неділя обов'язково, завжди Великий піст, тоді дозволяється тільки риба. Так що ось ми пройшли, ну нічого, слава Богу, ви бачите, то буває, люди переживають настільки, що ж ми будемо їсти. Чомусь всі звертають увагу тільки на фізичний піст, забуваючи про те, що головною
проблемою в нас є сьогодні наше духовне життя, і коли духовний піст, але разом з тим підтриманий і фізичним постом, ось тоді є результат того нашого життя. А духовний піст – це в першу чергу молитва, це є, як називається, духовне ділення, молитва, ходити у храм, молитися вдома, підтримувати один одного у всіх наших сьогоднішніх, як ми кажемо, гараздах, непроблемах, допомагати ближньому один одному, піклуватися про те, щоб не порушувати заповіді Господні. А їх дуже багато і в кожному сказано, для всіх категорій людей. Там є ж у Святому Письмі і те звернення, яке направлене безпосередньо і до священства, до вірян. А вірян не тільки, і до тих, хто сьогодні при владі, і до тих, хто сьогодні в армії, і до тих, хто сьогодні як митарі, як ми кажемо, податкова наша. Тобто до всіх сфер людей, і до молоді, і до старших, і до діток, як себе вести для того, щоб ці рамки, як ми кажемо, хоч це слово не люблять дуже люди, щоб їх вставляти в якісь певні рамки, але ці рамки дозволяють нам йти правильним шляхом, тому що Господь нас не обмежує ні в чому, як скаже, говорить апостол, нам все дозволено, але не все нам корисно. Але на сьогоднішній день ми хотіли би все-все-все мати. А тому, попостившись, ще завтрашній день, і сьогодні пройшовши ще, закінчуючи п'ятницю, і завтрашній день, тоді вступимо вже і у неділю. Ну, неділя, звичайно, служба на першому місці, потім розговіння. Ну, хотів би, щоб ті люди, які постилися, щоб ми не забували, що перехід має бути плавний від посту до всеядіння. Про це завжди попереджують і лікарі відносно того, що дуже таке, кажуть, різке або різкий перехід від одного до іншого також може пошкодити нашому здоров'ю. Ну, я хотів би, щоб ми піклувалися про здоров'я духовне, ми не забували про здоров'я тілесне, тому що воно відіграє дуже важливу роль, як говориться в миру, і ми так говоримо, знаючи, каже, коли немає здоров'я в плані фізичного, тоді нічого в цьому світі не хочеться. Інколи люди й кажуть, навіть жити не хочеться. Але ми повинні пам'ятати, що земне життя – це не кінець. І що би тут не було, ми знаємо, що наступить смерть, як третє народження, а після смерті обов'язково наступить воскресіння. І ми повинні вірити. Як віримо сьогодні в воскресіння Христове, так повинні повірити і в своє особисте воскресіння, а значить будемо старатися жити так, як потрібно, за законом Божим, тому що знаємо, що прийде суд правди Божої, і на цьому суді нам треба буде дати відповідь за все те, що ми робили, говорили і навіть думали тут на землі. Дай Боже, щоб всі наші діла, слова і помисли були такими, щоб вони співпадали із словами Святого Євангелія, а не були тими, як ми кажемо, гріховними. Бо там, де гріх, там відступлення від Бога і від того шляху, який веде до нього, а значить до неба, а значить до спасіння. Ну, в цьому році Великдень ми відзначаємо в один день як православні, так і католики. Таке буває доволі рідко, але за останні кілька років це вже другий раз. Чи можна говорити про те, що цьогоріч Великдень якийсь є особливим? Ну, кожен рік він є таким, як вже майже 2000 років приходить він на землю. У цей день, у Великдень або Великий день, скорочення Великдень, Великдень, так, що то він цей день наповнений такою несказаною радістю, яка наповнює серця і душі не тільки навіть християн, а всіх людей. Ми пам'ятаємо і так званий радянський період, коли незалежно від того, що ідеологія була атеїстична, все рівно люди віталися, Христос воскрес. І навіть ті, кому вони казали, але люди, як ми кажемо, були партійні, вони все рівно відповідали, тому що неможливо на це вітання не відповісти. Навіть багато таких було шуткових якихось розповідей відносно того, як ви знаєте, що Христос воскрес, а висока посада Гольден сказала, мені вже про це доповіли. Ну то, але в тому, я хотів би сказати в тому сенсі, що в цей день вся Вселенна наповнюється тою духовною радістю. Ось як ми маємо на свято Водохреща, коли вся Вселенна освячується Духом Святим, водна стихія освячується Духом Святим, так от і у цей день пасхальний вся
земля освячується Божим благословенням і тою радістю, яка продовжується на протязі цілої неділі. Це радість не тільки неділі, а 40 днів, тому що неділя є як один день, цілий тиждень і відмічений у календарі червоною фарбою. А люди бувають так, 3 дні говорять «Христос воскрес», а потім вже не говорять, що Христос воскрес. І коли вже говориш їм на 7-й чи якийсь там день, а що ще треба говорити, забуваючи про те, що до Вознесення на 40-й день ми говоримо оці слова вітання. Немає у нас «здрасті», немає «привіт», «добрий день», а тільки є «Христос воскрес» і у відповідь «воістину воскрес». Як на Різдво, як друга Пасха Різдво, як говорять святі отці, маємо «Христос рождається» і відповідь «славімо Його», так також 40 днів. Так і тут 40 днів. І хотів би сказати, от згадавши про цей тиждень, або ми кажемо «світла неділя», що, як і Страсну, і в цілому піст, ми повинні також світлу неділю проводити не як буденні дні, а як дні святошні, тому що вона відмічена червоною фарбою у календарі і говорить нам про те, що ця неділя як цілий день. А значить, кожного дня зранку і ввечері ми повинні перебувати у храмі для того, щоб славити Господа. Разом з тим повинні ходити, як і зараз, у ці дні посту, так і після, відвідувати хворих, немічних, одиноких, творити діла добра, добра милосердя, благодійність, як ми називаємо на сьогоднішній день, те не тільки ті люди, які багатші, от вони і влада в нас завжди, ми чомусь тільки на Різдво, або на Новий рік, як колись, і на Різдво, на Пасху, в якісь інші дні стараємось людям День перемоги ветеранам, День захисту дітей чи матерів, матерям, там, героїням. Тоді про них пам'ятаємо, в День афганців, чорнобильців, а всі інші ніби вже для нас і не існують дні для того, щоб постійно піклуватися про ті категорії людей, які потребують і нашого захисту, і нашої допомоги. Як зі сторони влади, так і зі сторони кожної особистості, і кожної людини, особливо християнина. Тому треба те, що ми приготували для своїх столів, для своїх родин, розділити із тими немічними, одинокими, хворими, в лікарнях, в тюрмах, де би вони не були, щоб із ними розділити ту радість великого пасхального торжества, тому що Христос воскрес не для мене, не для когось, а для всіх і заради всіх, так як і пострадав, як ми говоримо, нас ради і нашого ради спасіння, і воскрес, щоб і нас воскресити, щоб і ми мали життя вічне. Але бажано, щоб тільки з ним, бо за добрі діла будемо з Господом завжди, а якщо погані, то тоді вже інша сторона і суд буде праведний, не такий, як інколи сьогодні буває у нас в земному житті. Прикро, звичайно, що сьогодні і піст цей, і сама Пасха проходять в такі не зовсім для нас, як кажуть, приємні і радісні дні, тому що Україна переживає, як кажуть, і особисто, і разом з тим таку загальну, будемо казати, і трагедію, і непорозуміння, яке сьогодні є і в нашому суспільстві, і по відношенню до того, що не так, як потрібно, сьогодні в нас є відношення із нашими сусідами, і ми, як кажуть, сьогодні перебуваємо в стані війни або військового такого положення. Де-факто. Так, і хотілося, звичайно, щоб Господь не допустив всього того, що називається війною, тому що багато тих, хто сьогодні ще залишилися в живих, ветеранів, звичайно, Другої світової війни, як безпосередніх учасників бойових дій, залишається все менше і менше. Так само, як і афганці, наприклад. Так, але ось ми маємо тих, хто сьогодні є в нас, хто воювали як в Афганістані, так і в інших точках, де не зовсім навіть ми знали на той час Радянського Союзу, не все повідомлялося. Ну, самою трагічною був Афганістан, де загинуло 15 тисяч. Ну, і, звичайно, там, де проливається кров і там, де є війна, це є велика трагедія. І сьогодні ми просили би, щоб те, що відбулося в нас, і що називається Майданом, і та Небесна Сотня, щоб це було вже закінчення. І щоб та жертва, яка сьогодні принесена, щоб то не було по Євангелію, як Господь сказав, коли впала Сіламська вежа і задушила 18 людей. Господь сказав, там не всі були грішники, але дивіться, щоб так не було і з вами, і ще гірше. Так ось те, що сталося трагедія на Майдані, і де було більше сотні жертв. Це як є Іванівська та розповідь Спасителя або звернення до нас. Якщо ми не будемо в плані духовного життя виправлятися, бо піст пройшов, але ми бачимо, що мало що змінилося в нашому житті. Люди все рівно не хочуть поститися, не хочуть молитися. Ми думали, що навіть та біда
вона наверне людей до храму. Але ми бачимо, як і в Вінниці, так і в іншій по телебаченню, реклами різних заходів, такі, які веселять людей і думають, що ця радість або весілля, воно заглушить всі ті проблеми. Концерти ніхто не відміняв, так само артисти і зірки їздять по, як по Україні, так і по світу, виступають, співають. Як ми кажемо, одні плачуть, а другі скачуть, що на превеликий жаль, дуже погано. Але Господь сказав, дивіться, щоб так не було з вами. І для того, щоб чогось гіршого не було, подальшої тої ескалації всіх тих військових проблем, які сьогодні є, і всіх тих проблем України, потрібно все-таки каятися. Владико, і на сам кінець ми маємо буквально кілька хвилин привітання городян із святом Великого Дня. Прошу. Дорогі шановні вінничани, користуючись нагодою, в переддень великого світлого і радісного свята Пасхи Господньої, хотів би привітати вас із світлим днем Христового Воскресіння. Побажати не від себе, бо сам нічого вам не дам, а від Воскреслого Христа Спасителя. Всім великої милості, багатих щедрот, терпіння, смирення, мудрості і, звичайно, пасхальної радості. А до неї ще кріпості сил духовних і тілесних. Хай Господь благословить усіх вас миром, щастям і добром. Щасливого і радісного вам свята, яке продовжується, як я сказав, не один, не два і не неділю днів, а цілих 40 днів до свята Вознесення Господнього. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес! Митрополит Вінницький та Барський Симеон – гість нашої студії. Любові, благодаті, миру нашим серцям і душам. Залишайтеся з нами, ще побачимось.